У кого гучніше? У Дніпрі пройшов напівфінал всеукраїнського чемпіонату з автозвуку та тюнінгу. На фестивальний причал з'їхалося більше 60 автомобілів різних класів. Кожен, хто брав участь у змаганнях, зувався своєю аудіоапаратурою та акустикою. Модератор змагань Михайло Тонконогий каже, учасників змагань будуть оцінювати за різними категоріями. У кого гучніше, у кого якісніше та у якого авто характеристики краще. Грубо кажучи, вони під'їжджають до замірювального стенду, на них чіпляють датчики і вони навалюють звук. Да, це проходить автоматично, вони отримують результати замірів, вони бачать їх на табло. І, власне, у кого, наприклад, у кого гучніший звук, у кого більший тиск звуку, у кого там краща якість, це все показують десятки автоматичних датчиків. Олексій на цих змаганнях вперше. Чемпіонат його приємно вразив. Чоловік каже, пристрасть до авто він отримав у спадок. Тому впевнений у перемогу та натхнений на майбутні збори. Тільки перші місця. Ми з Дніпропетровська, тому ми повинні привести сьогодні всі перші місця во всіх класах. Супер враження. Буду проводити по вихідним збори для таких же, як я. Будемо збиратися, лунати музика по всій набережній. Гучна музика, відомі треки та тюнінговані авто, повз яких пройти просто неможливо. Місцеві підтанцьовували, фотографувались та насолоджувались красою і позитивом чемпіонату. Мне очень нравится, очень круто на самом деле, и стереосистема просто супер. Не знаю, поднимает настроение. Ну, нравится музыка, хороший закид, организовали сегодня. Є на що подивитися, є що послухати. Очень интересно, очень шумно, очень громко. Очень понравился непосредственно этот москвич. Постараемся за него поболеть, потому что человек вложил там очень много труда, просто очень. Прикольно, очень нравится. Блін, такое от не знаю, просто взрив, класно. Очень нравится. Переможців визначало журі за допомогою унікального обладнання, що вимірює звуковий тиск. У планах організаторів на майбутнє провести фінал чемпіонату цих змагань теж у Дніпрі. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».